Овочі на воді. Британська винахідниця Лейла Кларк розробила так звані пливучі ферми. Це невеличкі острівці з рослинами під куполом. Вони не залежать від електроенергії і самі перетворюють солону воду на питну, зрошуючи рослини. Як працює винахід, про це далі в сюжеті. Випускниця британської школи дизайну в Сасексі Лейла Кларк ще змалку цікавилася, як ефективно використовувати природні ресурси. Майже увесь вільний час досліджувала наукові статті про кліматичні зміни та виклики, із якими вже невдовзі зіткнеться людство. Уже в найближчі 100 років через зміни клімату рівень моря підвищиться, а це відповідно призведе до зменшення площі суходолу. Земля стане найдорожчим ресурсом. Водночас населення стрімко зросте, отож і продовольства знадобиться більше. Глобальне потепління та стрімке танення льодовиків бентежать екологів. Кожне з останніх 3 десятиліть було тепліше за попереднє. На сьогодні більшість науковців вважає, причина кліматичних змін – діяльність людини. Тож через технологічний прогрес цього не уникнути. Води ставатиме більше, землі навпаки менше. Тому ідеальний варіант симбіозу людства та природи за цих умов – вирощувати продовольство на воді, вважає Лейла. Я хочу одним пострілом вбити 2 зайців. Завдяки вирощуванню їжі на воді зменшити потребу населення в землі, бо ж сільськогосподарських угідь на таку кількість людей бракуватиме. Свій проект Лейла назвала «Плавуча ферма». Це її маленький прототип. Платформа з капсулою, у середині якої рослина. Ідея полягає в тому, що платформа тримається на воді. Під дією сонця вода випаровується і через спеціальні отвори потрапляє всередину. І вже чистий, прісний конденсат зрошує рослину. Плавуча ферма не потребує електроенергії. Основна мета цієї концепції – забезпечити достатню кількість прісної води без насосів, мембран чи інших спеціальних механічних приладів. Звісно, завдяки ним, а зокрема системи зворотнього осмосу, ми щодня маємо питну воду. Утім, на це йде чимало електрики, а тут отримати прісну воду можна завдяки звичайним законам фізики. Наразі Лейла зробила лише маленький прототип ферми та активно шукає спонсорів для подальшої розробки проекту. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер.